Вітаю, день добігає кінця. Наші репортери тримають руку на пульсі подій. Із мера у віце-прем'єри Володимир Гройсман у складі нового уряду. Про це та інше вже за мить. Обережно працюють псевдоволонтери. Хто і чим не хоче відставки ректора медичного університету? Студенти торгово-економічного інституту визначали рівень довіри до керівництва закладу. І починаємо із новини, яка сьогодні для вінничан стала шокуючою. Міський голова Володимир Гройсман увійшов до складу нового уряду. Його обрали на посаду віце-прем'єра та міністра регіонального розвитку. За новий склад уряду пакетом проголосували 331 народний депутат. Представляв міністрів щойно обраний прем'єр Арсеній Яценюк. А 250 народних обранців увійшло до новоствореної коаліції, що назвалась «Європейський вибір». Виплатити 100 тисяч гривень сім'ї загиблого героя Небесної Сотні Максима Шимка та 25 тисяч родинам постраждалих на Майдані. Таке рішення сьогодні прийняли депутати міської ради на пленарному засіданні сесії. Крім того, обранці вирішили увіковічити пам'ять загиблих, перейменувавши площу Театральну у Майдан Небесної Сотні. За це проголосували 32 з 34 зареєстрованих депутатів. Нагадаємо, три дні тому було ініційовано встановити на театральній пам'ятник Небесній Сотні. Цю ідею підтримали й на столичному Євромайдані. Відповідний лист сьогодні надійшов до мерії від 14-ї сотні столичної самооборони Майдану. Я вважаю, що це правильне рішення, тому що Майдан Незалежності, Майдан на Театральній площі, він був з першого дня Євромайдан. Там з того Євромайдану фактично відправлялися люди для участі в Євромайдані в Києві. На тому Євромайдані була панихіда по загиблому Максиму Шимку, нашому вінничанину. І думаю, що це рішення буде підтримано громадою в тому числі. Тим часом Вінницька область без очільника вже майже тиждень. Губернатор Іван Мовчан подав у відставку після переформатування влади в державі. Втім, в обласній адміністрації робота не зупинилась. Всі керівники і працівники на місцях. Як переконували нашу журналістку, залишати людей один на один із проблемами навіть не думали. Лариса Бондар далі. Декілька днів крісло губернатора Вінниччини пустує. 22 лютого Іван Мовчан подав у відставку. За законом, до моменту призначення нового голови адміністрації, його обов'язки виконує перший заступник. На Вінниччині це Максим Боровський. Якими проблемами він сьогодні опікується, нашій знімальній групі з'ясувати не вдалося. Максим Боровський народився 9 травня 1977 року у Хмільнику Вінницької області. Освіта вища. Навчався у Тернопільській академії народного господарства та Київському національному економічному університеті. До призначення замом був начальником обласного управління Державної казначейської служби. З 2013-го – перший заступник голови облдержадміністрації. Інших кадрових змін в адміністрації не відбулось. Усі працюють в звичному режимі та очікують розпорядження з центру. У разі призначення нового губернатора заступники попереднього пишуть заяви на звільнення. Потрібно оперативно реагувати на ситуацію, які виникають, які стосуються просто життєдіяльності і життєзабезпечення області. Ми готові до передачі влади у законний спосіб, зайдуть інші люди, візьмуть на себе відповідальність і абсолютно ніяких питань не буде виникати. А поки відповідальність за область лежить на плечах діючих управлінців. За словами Любові Спірідонової, наразі на Вінниччині найгостріша проблема – це затримка із зарплатами бюджетників. Ніколи ми 25 числа не виплачували ще авансову заробітну плату. Авансові платежі платилися з 15-го, в крайньому випадку, до 20-го числа, а вже на перше число проплачувалася повністю заробітна плата. Я сьогодні сказала, що якщо нам потрібно було на сьогоднішній день 2 мільярди, на рахунку є лише 1 мільярд. Інша ситуація із державними допомогами. До кінця місяця їх отримують усі адресати. В області таких сімей більше 130 тисяч. Наша задача, саме головне, щоб люди не відчули, що якась є незручна ситуація. Ми повинні виплачувати, ми повинні виконувати свою роботу так, як виконували до цього.
Як запевнили, в держадміністрації перебоїв із тепло- чи газопостачанням на Вінниччині немає. Усі школи та медичні заклади працюють, жодних надзвичайних ситуацій не виникало. Лариса Бондар, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». Більше 20 постраждалих на революційних майданах звернулись по допомогу до медичних закладів нашого міста. Про це розповіла директор департаменту охорони здоров'я Людмила Грабович. Каже, лікарні готові й далі приймати поранених. Тих, хто не може самостійно дістатись Вінниці, підвозять швидкі. Тільки це не ця, тому що тут прострілило і вона злетіла, так і залишилась на Лютеранській. Оце отака так звана майданка. От вона і життя мені спасла. От. Тільки вона була завернута. Отак, а резинова куля попала в голову. На столичному майдані вінничанин Юрій Кісіль стояв з перших днів. За цей час перехворів на пневмонію, вилікувався і знов на барикади. А 18 лютого, коли почалась зачистка майдану, сам відчув, що таке гумові кулі. Сліди від них є на руках та ногах. Одна влучила і в голову. Отакий удар, як молотком в лоба. Добре, що шапочка була. Я не впав. Нічого, тільки в очах потемніло, вистояв, побачив, що вже бачу знов на очі, до голови, а шапки вже нема. І одразу, як це може бути, громадна гуля. Розвернувся і там ялини такі здоровенні, і став за ялину відійти і трошки, щоб мене попустило, бо почала страшно боліти голова. Оклигавши, повернувся у бій, де наштовхнувся ще й на гумовий кийок. Рани обробили на майдані в мобільному госпіталі. До Вінниці Юрій приїхав вже 21-го. Коли ж звернувся до лікарні, діагностували забій головного мозку. Зараз проходить реабілітацію в госпіталі інвалідів війни. Загалом до вінницьких лікарень протягом останніх днів звернулось більше 20 майданівців. Що стосується наших громадян, які ще залишаються в місті Києві. Вчора ми вже отримали перший реєстр 17 пацієнтів Вінницької області міста Вінниці з Республіканського центру медицини катастроф. Там троє наших вінничан, двоє перебували в 6-й міській лікарні київській. Ми зв'язалися, пацієнти виписані, напевно, вже повернулись додому. Одного пацієнта ми шукаємо в Київському центрі Зору, ще не маємо з ними зв'язку. Ми будемо зізванюватися і шукати наших людей, пропонувати їм і транспортировку, і повернення до міста, або лікування і реабілітацію в наших лікарнях. Медзаклади Вінниці безвідмовно приймають усіх постраждалих на Майдані, у тому числі й поранених правоохоронців. За це, каже Людмила Грабович, на медиків вже двічі нападали невідомі. Троє чоловіків на підпитку зупинили машину і спробували вчинити хуліганські дії до наших медиків, відповідно до того, що вони забирають спецпризначені в Беркуту з Майдану. Вчора на медичному містечку на Старому місті Помаяковського стріляли у вікно другого поверху нашого медичного закладу з атравматичної зброї після того, як медична сестра появилася у вікні. Я закликаю всіх не чинити опір, не нападати на наших медиків. І ще раз підкреслюю, ми будемо надавати абсолютно всім, хто потребує медичну допомогу, незалежно від політичних уподобань. Це наша громадянська позиція і це наш медичний обов'язок. З початку бойових дій на столичному майдані з вінницьких лікарень регулярно відправляли ліки, шприци, перев'язувальні матеріали. В революційних медпунктах чергували і наші волонтери-медики. Оксана Святенко, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта». Тим часом активісти Євромайдану б'ють на сполох хвиля шахрайств, які пов'язані з липовим збором грошей на допомогу пораненим, набирає обертів. Псевдоволонтери, використовуючи прагнення людей допомогти постраждалим, збирають пожертви на вулицях та зупинках. Майданівці ж закликають людей бути обачними. Перед тим, як віддавати гроші, перевіряйте, кому і на що ви жертвуєте. Як не потрапити на гачок шахраїв, знає Ростислава Зарубінська. До революційних подій в Україні небайдужими виявились мільйони людей. Хто харчами, хто ліками, хто грошима. Українці намагались підтримати євромайданівців.
Після кривавої розправи над протестувальниками кількість людей, які прагнуть допомогти сім'ям загиблих та пораненим, збільшилась. Щирістю людей вирішили скористатися пройдисвіти. За словами громадських активістів Євромайдану, почастішали випадки збору пожертв невідомими. До того ж, серед тих, кому адресована допомога, є і вигадані персонажі, як, наприклад, такий собі Олег Лінійчук. Точно вже виявилося, що один з потерпілих – це насправді вигаданий персонаж. Ми це дуже довго перевіряли, кілька днів. За словами координатора громадського сектору «Євромайдан» Вінниця Світлани Доляк, аби не стати жертвою шахраїв, слід перевіряти інформацію про тих, хто збирає гроші. Ми намагаємося її перевіряти і просимо всіх це робити також. Якщо ви хочете допомагати, дозвонюйтесь, просіть якісь докази, можливо, там виписки з лікарень чи ще щось, якісь підтвердження. Якщо ж перевірити достовірність інформації нема часу та можливості, допомагати краще через вже перевірені фонди, організації та спільноти, переконують активісти. Наприклад, Євромайдан СОС чи громадський сектор Євромайдану, які будуть займатися і вже займаються власне реабілітацією. Думку Юрія поділяють і вінничани. Я рахую, що раненим краще допомагати ліками, харчуванням, щоб воно було видно, що це. А гроші – це так, вони до них можуть і не дійти зовсім. Напевно, якийсь сайт має бути для того, щоб я міг спокійно прийти, взяти 100 рублів і перевести на сайт тої людини, яка буде чекати, допустимо, на цьому сайті. Я готовий допомогти. Перераховував на карточку родини, але коли пересвідчився, що то дійсності карточка родини, бо зараз я знаю дуже багато аферистів, і тільки в такому випадку. Скриньки от такі, які стоять, я їх не підтримую, тому що я не впевнений, що ті кошти попадуть тим людям. Варто перераховувати на спеціальні фонди, я думаю. Тому що довірене, не знаю, коли людину не знаєш, зараз такий час, що все, що хочете, може бути. Будь-яку інформацію готові надати в громадському секторі Євромайдан Вінниця. Його координати та телефони можна знайти в соцмережах. Відставки ректора медичного університету сьогодні зранку вимагали молоді люди у масках. Озброївшись образливими гаслами в адресу Василя Мороза, вони увірвались в хол навчального закладу в той час, коли там йшли лекції. Як бунтівників зустріли студенти та керівництво медичного – у матеріалі Олени Гук. Під стіни медичного університету невідомі у масках приїхали на автомобілях. На номерних знаках напис «Народна влада», у руках – державний прапор та туалетний папір. Покидали з ним по вхідних дверях і зайшли усередину. Там вже чекали студенти та викладачі. На той момент у навчальному закладі не було. На такий прийом, схоже, гості не очікували. Знімайте маски! Я в масці до вас вийшов чи ні? Я схожий на бандита! Знімайте маски! І, будь ласка, на вихід! Представтеся! Що ж вам маска? Знімайте маски на вихід! Всі сміливі по разом! До побачення! Маски геть! Маски геть! Старої влади, треба поміняти. Ви ж колектив сам вирішить, міняти чи не міняти. Ми просто вас підтовхнемо до цього. Вас не треба толкати. Ви собі зробите вільна Україна. В Україні молодь. Вони приїхали, щоб зняти нашого ректора, так як він являється, він в партії регіонів, і його хотіли прибрати з нашого ректора. Ми його дуже любимо, і ми не хочемо, щоб він уходив, ми не хочемо, щоб його знімали. В незалежності від того, що людина має належність до певної партії, це не значить, що ця людина перестає бути людиною. Про візит людей у масках керівництво закладу ні сном, ні духом, переконує начальник відділу юридичного супроводу студентів Олена Верлан-Кульшенко. Каже, ті прийшли зненацька, а пішли вже у супроводі студентів та викладачів. Дуже прикро, що за масками медичними сьогодні ховалися незрозумілі особи, які не тільки далекі від медицини, але, я так розумію, далекі від поняття совісті. Адже зняти маску лікар, який робить операцію, може, а зняти маску злодій, який веде себе по-злодійськи в чужій хаті, не зможе ніколи.
А тим часом містом почали ширитися чутки, що у медичний універ ходили народні дружини з цілодобової варти, оскільки на них були помаранчеві жилети. Начальник відділу з надзвичайних ситуацій міської ради Олег Парфілов це категорично заперечує. Каже, вартові міста не ховаються під масками та мають відповідні документи. Ті люди, які не приймають участь у спільному патрулюванні з міліцією, які не мають отакого бейджа з відповідною печаткою, ніякого відношення до громадського формування цілодобового варта не мають. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Неспокійно сьогодні було і торгово-економічному інституті. Його студенти голосували за висловлення недовіри керівництву закладу. Для цього ініціативна група в кожному із трьох корпусів вишу розмістила виборчі дільниці. Виготовили спеціальні бюлетені. Вадим Потатуєв продовжує тему. Рівень довіри до керівництва торгово-економічного інституту визначали його студенти. З 8 до 12 години у всіх трьох корпусах були розташовані такі собі виборчі дільниці. Кожен студент після реєстрації та пред'явлення студентського квитка міг таємно проголосувати. Волевиявлення ініціювали представники студентської ради. Адміністрація стверджує, що ми піддалися на провокацію представників Народної ради, які вівторок 25 числа захопили приміщення нашого першого корпусу. Це було каталізатором того, що у нас тут сьогодні триває. Насправді причина є більш глибшою, вона захована в руках. Це непорозуміння адміністрації зі студентів, це є ставлення в ніщо студентів, не звертання уваги на їхню думку. Ми готові почути ті проблеми і знайти шляхи виходу із ситуації. Я не думаю, що звільнення, те, що от вимагають сьогодні, є виходом з цієї ситуації. В день проведення голосування директор інституту Валентин Сусіденко в навчальному закладі не з'являвся. Здійснений напад на квартиру. Тобто люди в масках з битами, озброєні коктейлями Молотова, закидали вікна, двері. Тобто була пожежа. Ви розумієте, в якому стані знаходиться і Валентин Трохимович, і його сім'я. Заняття на період проведення анкетування не відміняли. Про це керівництво закладу домовилось з ініціаторами голосування. Кажуть, обидві сторони були проти зриву занять. Я вважаю, що це доцільно, тому що студенти висловлюють свою думку, але чи є в цьому сенс, ще не зрозуміло, тому що по законодавству, не знаю, чи можна так робити. Будемо бачити, що буде. Це недоцільно. Не ми вибирали нашого директора, ні нам його скидувати. Це не та ситуація, як з президентом, що це наш вибір. Ми сюди йшли, ми знали, куди ми йдемо. Результати інститутського голосування мають повідомити 28 лютого. Незалежно від результатів, студентський актив готовий сідати за стіл переговорів з адміністрацією та шукати вихід з конфліктної ситуації. Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». У Вінниці п'яний водій на «Лексусі» збив пішохода. Сталося це вчора о 7:30 вечора по вулиці 600-річчя. Потерпілому 75 років. Він йшов по пішохідному переходу. Ось що розповідають свідки аварії. Чоловік відлетів метрів на 7 від пішохідного переходу. Зразу викликали швидку. Швидка приїхала приблизно хвилин за 15. Працівники ДАІ приїхали приблизно ще за 5 хвилин після того, як приїхала швидка. Водій «Лексуса» панічно бігав від своєї автівки до потерпілого і обратно. Був на підпитку, з ним була жінка на передньому сидінні. Як я чув по також свідкам, що коли потерпілого забирали швидка, то він дав гроші на лікування. В результаті ДТП травмований пенсіонер госпіталізований до хірургічного відділення міської лікарні швидкої допомоги. Чоловік отримав травми голови та селезінки. Як нам повідомив, за відділенням стан чоловіка стабільний. Разом із даїшниками, які виїхали на місце аварії, працювали і в Вінницькій автомайданіці. Після спілкування із водієм, який вів себе доволі агресивно, вони викликали підмогу своїх колег та представників правого сектору. І вже разом супроводжували учасників ДТП на експертизу до наркодиспансеру.
Через політичні події фінал загальноміського конкурсу краси «Міс Вінниця-2014» перенесли на кінець березня, радше за все на 23 число. Він мав пройти у Театрі Садовського вже цієї суботи. Втім, організатори заходу кажуть, дата може ще змінитись. Про точний час проведення конкурсу обіцяють повідомити згодом. Наразі це все, про що ми встигаємо вам розповісти. Мирного вечора бажаю вам і сподіваємось на гарні новини вже завтра. Ну а за мить – погода. Завтра у Вінниці буде хмарно з проясненнями без істотних опадів. Місцями слабкий туман, на дорогах ожеледиться. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі плюс 1, мінус 4, вдень плюс 1, плюс 6.